В основі експозиції – світлини тернопільського фотожурналіста Ігоря Крочика. Каже, на них події, які зафіксував під час Євромайдану в Києві. Ця фотографія – це найтяжчий день, коли було найбільше втрат. Це біля банку «Аркада», майданівці виносять вбитого. Це найважчий день з втратами, коли було розстріляно дуже багато майданівців. Це поранений в машині швидкої допомоги. Це наші медики, вулиця Інститутська, пробують перейти на ту сторону. От там далі за бетонними плитами і зілами знаходяться ще беркутівці. Загалом, перебуваючи на Майдані, зробив майже 17 тисяч фото, каже Ігор Крочик. Коли фотографував розстріл майданівців на вулиці Інститутській, і сам потрапив під обстріл беркутівців, розповідає журналіст. Я зразу ж зняв свій жилет, який видавали в прес-центрі, на якому написано «преса» помаранчевого кольору, тому що все-таки я мав бойовий досвід до наших Євромайданів. І навіть іншим журналістам радив те саме зробити, тому що це ти яскрава мішень, тобто в цьому яскравому жилеті. І короткими перебіжками пересувався від одного укриття до другого укриття, роблячи знімки. А це світлини Ігоря Крочика, які розповідають про події Євромайдану в Тернополі. Тут також представлені документальні матеріали, патріотичні поезії, листівки, оголошення про потреби Майдану в Києві, розповіді про героїв Небесної Сотні. Першими виставку відвідали школярі. Серед них восьмикласник Володимир Капуш. Дізнався, скільки людей там було, які міста були. Скільки було смертей. Вони ставили як себе жертвою, щоб наша держава жила. Завжди треба відстоювати свою державу. Зоя Ліскова переглядає книгу пам'яті про героїв та події Євромайдану. Я дізнаюся, як люди виживали при тих всіх умовах, як їх всіх розстрілювали, як вони жили під снігом. Мене вразило найбільше то, як один із тих кореспондентів, він зустрів в тому автобусі і зміг зняти всі ці суті, що відбувалися на тому Майдані. І незважаючи на те, що вони ризикують своїм життям, раді для того, щоб зняти і показати всім людям, як їм жилося тоді. Директор обласного архіву Федір Полянський розповідає, в архіві працюють над оцифруванням цих матеріалів. Ми частину документів, описи, фонди і документи є в нас онлайн на нашому веб-сайті під назвою «Героїка». І ми цю справу вже почали як 5 років тому, і фактично ми постійно, скажімо, насичуємо дану збірку. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.